15 тонн російських книжок зібрали активісти, аби придбати повнопривідну автівку для військових. Літературу відправили на переробку і виручили за це 50 тисяч гривень. Кошти разом з донатом від місцевої мережі супермаркетів витратили на транспорт. Перед відправкою на фронт авто освятили у церкві Різдва Святого Івана Хрестителя. Машина допомагатиме військовим у Бахмуті. Ключі від неї військовому вручила 5-річна волонтерка Валерія. Я звернувся до своїх знайомих, вони допомогли, зібрали кошти. Ми, чесно говоря, дуже здивовані, що таким чином можна було зібрати такі кошти. Автівка буде передана 57-й бригаді. Автівка – це стара швидка допомога. Саме така машина, яку вимагали хлопці, яку можна відремонтувати одним ключем, і вона ніколи не підведе.